Раніше за всіх кандидатів прийшов голосувати кандидат в мери Дніпра Олександр Вілкул. Вже о 10-й він разом з друзями та колегами був на дільниці, яка в коледжі технологій та дизайну. Сьогодні, я сподіваюся, ми освободимося від корупції, від воровства, від неефективних рішень. Я проголосував за перспективу і для міста, і для всього нашого регіону. О 12-й просто з обходу в лікарні Мечникова на виборчу дільницю, яка в медичній академії, приїхав Сергій Риженко. Разом з ним – колега Олександр Толубаєв. Лікар і кандидат в мери наголосив, кількість хворих на пневмонію росте, тож дніпряни мають бути обачними під час голосування. Одягати маски, рукавички та користуватися антисептиком. Я голосую за чесну, справедливу власть, за комфортні школи, за лікарні, которые должны принадлежать людям, за честность и порядочность отношений, за все человеческие ценности, которые всех днепрян, всех честных днепрян объединяют. Чинний очільник міста та кандидат на посаду міського голови Дніпра Борис Філатов голосував в аграрно-економічному університеті. Був небагатослівний, лише підкреслив, волевиявлення у Дніпрі проходило прозоро і безпечно. Я проголосував за майбутнє свого рідного міста, який я дуже люблю. Це все, що у мене є. Я дуже люблю Дніпр. Тут живе моя сім'я, тут похоронені мої батьки. І ці 5 років я віддавав себе всього роботі. Тяжкій, складній, але, тим не менше, такий любимий. Кандидат на пост мера Загід Краснов приїхав голосувати до 57-ї школи на житломасиві «Сонячний». Розповідає, на виборах всі кандидати викладаються наповну, але останнє слово – за виборцями. Ну, безусловно, хочеться, щоб міст був кращим, як мінімум, в нашій країні. Безусловно, міст, щоб був таким, яким хочеться жити. Да? А це вже буде залежати від вибору людей. Люди сьогодні будуть вибирати самі, в якому місті вони хочуть жити. Олександра Філь, Марія Требушенко, В'ячеслав Куліш, Євген Куденцов, Олександр Вернігоров, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».